Усім доброго дня! Покажу сьогодні свої покупки в магазинах Посад та Айріс. Почну з Посада. Купила сьогодні хліб класичний, 450 грамів, коштує 14 гривень 90 копійок. Купила два. Так, купила пиріжок з капустою, 75 грамів, коштує 10 гривень 30 копійок. Так, в Айрісі я купила корм сухий для нашого котика. Кілограм коштує 91 гривню, тут на 42 гривні. Також купила десяток яєць. Яйця такі величенькі, та й ціна така немаленька. Десяток коштує 77 гривень. Та купила батон. Тут 400 грамів, він порізаний, коштує 22 гривні. Ось такі в мене сьогодні покупки. Дякую за увагу. На все добре.